В ефірі першого музичного найделікатесніша програма. А це означає, що я, Андрій Кіше, кажу всім привіт і приємного смакування ікри. Що виводить із рівноваги знаменитостей? Чому вітчизняні артисти гідні звання носіїв культури? З якої причини пліткарі згадали про сексуальність Софії Ротару? До якої родини завітала в Київ Софі Еліс Бекстор? Для більшості людей це літо стало періодом найбожевільніших вчинків та найбезсоромніших спогадів. Зірки не стали виключенням і розповіли нам те, про що дехто говорить пошепки. Насолоджуйтесь! Гарна вечірка може допомогти зігрітися танцями і підняти настрій. Виявляється, вітчизняні зірки зараз цього потребують як ніколи. Адже із початком золотої пори більшість із них впало у справжній сплін. Приєднуйтесь до наших драйвових вечірок «Зим-1». У нас завжди весело та спекотно. Меланхолия осенняя тебя одолевает? Бывает такое? Она меня не одолевает, она меня убивает просто. Я ее ненавижу. Мне это чувство нравится, оно такое прогрессирующее к развитию, мне кажется. Именно как раз осенью все такие медленные хиты и рождаются. Осенняя меланхолия? Нет, у меня вообще заряд бодрости, заряд энергии, заряд новыми песнями, новые текста и так далее. Поэтому, в принципе... Никакой меланхолии не может быть. По-моему, сегодня у тебя было немножко тусклое настроение, да, с утра? Я просто не знаю вообще, что это такое меланхолия, поэтому я этот вопрос не буду отвечать. Депрессируешь ли ты? Я релаксирую, прогрессирую, но не депрессирую. Психологи стверджують, що у депресію найчастіше впадають ті, кого легко роздратувати. Цього літа артистам доводиться часто стикатися із цим відчуттям. Адже активна гастрольна діяльність і спілкування із новими людьми можуть легко вивести із себе. Зараз якраз тільки зі зйомок відео свого нового, бачиш, синяк. Сьогодні пыталась замазувати, і воно все не виходить. Це мій партнер по відео, вот, мене так... Кружил, крутил. Меня иногда раздражает человеческая какая-то тупость. Я хуже всех катаюсь на картингах. Хуже своих друзей, я имею в виду, хуже Тамерлана там. Где катаешься? На картингах. А когда ты каталась? Не поняла. Знаменитостей можуть виводити із себе і звичайні побутові речі, із якими їх фанам доводиться стикатися щодня. Проте творча натура реагує на подібні проблеми сильніше. Іноді копають у мене во дворі, до вдома, знаєш, копають там воду по ночам, гарячу добувають, її днем відключають, а ночью добувають. Це теж дуже роздражає. Труднее всего мені дається, наверное, готовить кушать. Вот, но в последнее время, честно, я этим так увлеклась, вот последние мои покупки – это покупки посуды, посуда для приготовления, какие-то специи, приправы. Я сама от себя в шоке, потому что то, к чему мне казалось, я никогда в жизни не прикоснусь. И мне казалось, что на кухне я могу сделать только хаос, полный беспорядок. Теперь я действительно готовлю, и получается очень вкусно. Что стало этому причиной? Может быть, молодой человек появился? Конечно, любовь. Да. Мне кажется, каждая девушка, вот когда начинаются какие-то серьезные действительно отношения в ее жизни, она как-то начинает хозяйничать. Я тебя поздравляю, это так круто! Виявляється, приватні стосунки для артистів є ледь не єдиним способом порятунку від депресії. Адже у шоу-бізі так важко знайти справжніх друзів. В шоу-бізнесі тяжело или легко завести дружбу? Ты знаешь, смотри, как ко всему относиться. То есть вообще очень легко нажить врагов, если так скажу. Вот скажи, в шоу-бизнесе ты уже нашла настоящих друзей? Или в шоу-бизнесе только знакомые и враги? Знаешь, у меня в шоу-бизнесе много классных знакомых, а друзей я как-то и не ищу. Мне кажется, что если вот целенаправленно там найти друзей, ну, то это будет как-то не искренне. Мои друзья – это те люди, с которыми я дружу еще со школы. Наверное, неадекватно иметь какую-то лучшую подругу, и чтобы вот она тоже... Была с тобой наравне, пела, была популярна. Это нереально. Я в это не верю просто, не верю. Я вижу, что каждый раз, когда я вас беру интервью, вы все ближе и ближе к друг другу. Вы рассматриваете такой вариант, что дружба может перерасти в отношения? Вот мы тому пример. Все начиналось с обычного общения, работы, которое переросло просто в большее что-то.
сімейні якісь відносини. Незважаючи на стереотипи, наші зірки вміють дружити. Адже знають, що тільки друзі можуть врятувати від найстрашнішої хвороби популярної персони. Як довго у вас длилась зірна болезнь в шоу-бізнесі? У мене, мабуть, коли був мій перший старт, після кліпу «Моє ім'я», я чуть-чуть почав замічати за собою. Ну, а потім якісь життєві обставини так приземляюсь. Є такі близькі, які можуть так бахнути по голові і сказати, ти що, опустись на землю. Вот эти долі секунди все-таки одолівали тебе, да, ця болезнь? Може бути, где-то вона є у кожного чоловіка. Мені кажется, не тільки, а якщо ти публічний, ти постійно на виду у всіх, то всі за тобою пристально слідять, кожне твоє движення, воно відслежується, і тут воно, звісно, знаєш, вдвойний резонанс такой от твоего какого-то поступка. Мне кажется, у каждого человека это есть, рано или поздно. По отношению к своим родителям можно как-то так некрасиво ответить и сказать, ты что, зазвездилась? У меня первая звездная болезнь появилась в спорте, когда я выполнил норматив кандидата мастера спорта, я выиграл чемпионат Украины по дзюдо, и после этого я немножко начал заносчиво, то есть как бы. И самое страшное, что человек этого не замечает со стороны. Вот в тот момент меня на место поставил мой тренер, то есть, да, который все-таки, кстати, он в свое время боролся с Путиным в Питере. У меня просто определенный психотип, я себя определяю, там что-то между Наполеоном, Рузвельтом, что-то я где-то там попала. Знаешь, что такие психотипы? Сейчас очень модно людей под вот эту вот как бы историю все как бы анализировать. На счастье, и меланхолия, и зіркова хвороба швидко лікуються за допомогою спілкування із гарними людьми. Тож, якщо у вас виникли подібні проблеми, ікра радить почати відвідувати правильні вечірки. У клубі «Чикаго» нові друзі, запальна музика та виступ зіркових гостей завжди зроблять атмосферу святковою. Тож приєднуйтесь до нас та до нашої вечірки. Коли вітчизняного артиста порівнюють із всесвітньо відомою зіркою на початку кар'єри, це йому личить. Проте, коли він досягає вершини популярності, нагадування про подібність на когось ще звучить як натяк на вторинність. Саме такі звинувачення лунали від журналістів в адресу одного із найстильніших українських гуртів. Чим гламурніше виглядає артист, тим більше його порівнюють із західними колегами. Мовляв, і музика, і стиль одягу подібні. Друга ріка також не уникла порівнянь. Їм закидають схожість із U2 та Depeche Mode. Проте музиканти стверджують, що наслідувати когось не так вже й погано, якщо мова йде про благочинність. Тому доклали усіх зусиль, аби організувати 4-годинний концерт, присвячений боротьбі із раком. А що стосується проблеми, взагалі проблеми, заради якої ми зібрали цей концерт, для мене ця проблема дуже близька. Я втратив кількох своїх близьких, своїх рідних, і зараз намагаюся не втратити свого рідного брата, який так само лікується від лімфоми. Сподіваюся, що зараз ми стоїмо на тому етапі, що ми зможемо провести другу лінію, і він буде жити. Ми також не вагались, коли Валерій запросив от Крихітка, не в останню чергу через те, що проблема рака торкнулася безпосередньо складу нашої групи. Наш колишній гітарист помер від гліобластоми, на жаль, це невиліковна хвороба майже. Ми одразу ж погодились на пропозицію Валерія прийняти участь у даному заході, тому що і в мене також декілька рідних людей пішло з життя із-за цієї хвороби. Хочу подякувати усім артистам, які безкоштовно і не витрачаючи на це дуже багато розмов, часу, тобто за півтори хвилини ми з кожним з музикантів домовились про те, що вони приймуть участь. І я був вражений, насправді, не було жодного артиста, який би відмовився просто нас підтримати. Говорить про те, що нас небайдужі люди, і я радий, що в мене такі друзі. Артистам доволі часто закидають неувагу до проблем звичайних людей. Мовляв, вони живуть у розкоші і не хочуть думати про інших. Проте друга ріка не вперше доводить, що вітчизняні артисти гідні звання носіїв культури. Трохи виглядає так, як у всіх українців, знаєте, що поки цеглина на голову не впаде, ти нічого не почнеш робити. На жаль, воно десь, можливо, і виглядає в моєму випадку так. Але я би хотів, щоб ця традиція благочинності, вона
набула широких масштабів в Україні серед музикантів, серед пересічних людей, бо Україна поки що займає десь приблизно там 105 місце з благочинності в світі. Ми віримо в те, що брат Валерія буде жити, і ми віримо в те, що всі інші люди, які хворі на цю дуже страшну хворобу, теж будуть жити. За словами музикантів, головною перепоною у допомозі хворим на рак є байдужість, яка процвітає у великих містах, де найбільше шанувальників красивого життя. В провінції чомусь, в маленьких містах, в регіонах, там, в обласних центрах менше байдужих людей. Я не знаю, в чому ця проблема. Можливо, в тому, що в Київ приїжджають люди бігти і встигнути заробити, а не видати гроші. Чи вони зіпсовані тим, що дуже багато різних подій відбувається, чи ще щось. Але от, наприклад, в Житомирі ми коли робили подібну акцію, ми зібрали за тиждень 265 тисяч гривень на концерт, на якому ми були з Олегом, там з іншими артистами. На сьогоднішній момент ми маємо проданих квитків близько тисячі. Це виглядає десь так плюс-мінус на 150 з податком, 150 тисяч. Сподіваюся, що ми хоча б дотягнемо, але ні, треба сподіватися на те, що ми зберемо більше, ніж це ми зібрали в Житомирі. Ми вважаємо, що я особисто, що таким речам треба приділяти увагу, треба об'єднуватися якось спільними зусиллями, просто якось принаймні спробувати подолати якось це. Це краще, ніж нічого не робити. Це краще, ніж просто сидіти, дивитися, як просто вмирають люди. Яким би не був ваш соціальний рівень, ІКРА закликає не бути байдужими. Адже лише разом ми здатні зробити життя кращим. Чим популярніша людина, тим більше уваги їй приділяють представники протилежної статі. А чим більше людей хоче лягти з тобою у ліжко, тим успішніша твоя кар'єра. Саме так вважає більшість селебритіс. Не перемикайтесь і дізнавайтеся причини подібного ходу думок. Розмови про сексапільність та розкутість – одна із найулюбленіших тем в шоу-бізнесовій тусовці. Проте нещодавно вони почали точитися навколо Софії Ротару – людини, чия аристократична стриманість і класичний смак не викликає сумнівів. Ходили чутки, що ікону стилю навіть можна буде побачити в оточенні колег під час перегляду матчу Україна-Англія із пивцем і рибкою в руках. Тобто ви зараз хотіли, щоб я признався на всю країну, що я алкоголік, що ненавижу спорт? Ну я взагалі бажаю тараночку з півком, учитывая, що я взагалі вирішила. Росла на рыбе, я девушка с Херсона родом, вот. И на пиве не буду говорить. Я честно признаюсь, я не могу футбол смотреть без стаканчика пива, чуть-чуть. Вот и так вот. А там мальчики бегают по полю, ну какая разница, 11, 22 еще лучше. Девушке всегда приятно, когда мужчины в шортах бегают по полю. Не играю, но я люблю эту игру. И вначале пиво, потом, конечно, виски не помешает. Я думаю, что просто сегодняшняя вечеринка сделана как бы вообще в стиле как бы не футбола, а просто такой светской вечеринки, потому что все знали, что придут как бы не любители там попить, поесть пиво и мясо, да, а люди, которые ценят там хорошее вино и шампанское, поэтому рассчитывали больше, наверное, на публику, а не сам месседж того, что да, сегодня футбольная вечеринка. Чому ж селебритіс обговорювали сексапільність Софії Ротару? Та ще й на футбольній вечірці. Ситуація прояснилася, коли стало зрозуміло, хто є організатором. Насколько я понимаю, что сегодня вечеринка больше не футболу посвящена, это просто как бы подвязали, так как бы одно к другому, а сегодня племянница Софии Михайловны Ротару представляет, насколько я понимаю, клип свой, да? В этот день хотела презентовать, потому что так как сегодня футбол, Англия и Украина, а я нахожусь большую часть своего времени в Лондоне, и мне просто хотелось было, ну, так приятно именно сделать презентацию именно в этот день. Знаю, что молодая исполнительница, которая начинает первые шаги восхождения на украинский шоу-бизнес. Вот, и знаю, что есть родственная связь Софии Ротару. Племянница, родная племянница Софии Михайловны Ротару, но мне нравятся ее амбиции, нравится ее запал.
принципе, она рада, что у нее такая тетя, но все, что она делает сама. Я тоже в какой-то степени племянница Софии Ротару. Я считаю, все девушки и девочки, которые выросли на творчестве Софии Михайловны, они родственницы, просто дочери. Какие там племянницы? Мы дочери ваши, София Михайловна. І ми всі розраховуємо на маленьку частину наслідства. Софії Михайлівни на презентації кліпу племінниці ми так і не побачили. У чому ж причина виникнення балачок про її сексапільність? Виявляється, любителі попліткувати, уважно розглядаючи принади Соні Кей, намагалися розібратися у її стилі і збагнути, які ж частини тіла їй дісталися від іменитої тітки. Вообще не соответствует. Это они просто уже немножко накатили, поэтому говорят глупости. Понимаю, что какая-то роковая тема, потому что возле входа стоят байки. Вот, поэтому, видимо, что-то в таком формате. Ну и сама Соня вот одета такая вся кожаная, в заклепках. Ей понравилось ездить на мотоцикле. Мы несколько дней назад вместо съемок ее катали на мотоциклах. Это абсолютно другой стиль. Сейчас я такая агрессивная, такая дерзкая девочка. Судя по наряду, который я уже успел заметить на Соне, то да. То есть либо здесь рок, немного альтернативы. Это не то, что слушают байкеры. Вот. Но, тем не менее, музыка красивая, прикольная. Так как я в жизни такой очень спокойный человек, мне хотелось чего-то другого, нового, и побыть такой более екстравагантною і екстремальною. Незважаючи на критику, юна співачка стверджує, що Софії Ротару подобаються її сексапільні експерименти зі стилем. Тому вона бажає кожному мати таких родичів. Вона завжди рада моїм експериментам, то, що я робила щось нове і не похоже, можливо, на інших. Мені навіть це подобається, це прикольно. То завжди підтримує. Найсмачніший елемент програми ми, як завжди, притримали на останок. Тож радимо вам запасатися серветками і насолоджуватися побаченим. В Україні відбувається чимало гламурних подій, на яких відпочивають зірки. Проте доволі рідко селебриті спочиваються на них, як у родинному колі. Тому не дивно, що традиційне свято за підтримки генерального партнера міжнародного бренду для гостей мережі ресторанів «Козирна карта» було наповнене теплими емоціями. Що так круто, так класно і жалко, що один раз в год. Це такий, знаєте, сльот друзів. І ось сьогодні та ж сама обстановка. Не уютно, мені хорошо. Я думаю, що це, напевно, як найбільша сітка дуже модних, козирних, смачних ресторанів. З днем народження, Dazzle Dreams, ми вас любимо. Для нас козирна карта, для мене, по-моєму, це життя. Козирна карта, в першу чергу, це комфорт, душевний комфорт, це радість, це приємні зустрічі, приємне времяпровождення. Створенню теплої атмосфери вечірки сприяла розважальна програма, наповнена виступами таких зірок, як Софі Еліс Бекстор, Йолка і гурт Любе. Справжньою окрасою паті стало шоу французького театру «Плести Сінс Воленс». Знаменитості були настільки захоплені дійством, що замріялися про власний перформанс на наступному святі козирної карти. Я би воскресила, мабуть, Віктора Цоя. Потом бы пригласила бы Робби Уильямса. Ну, пусть он у нас порадуется, в конце концов. Так его зажали в этой Калифорнии, неприлично, да? У нас первый дуэт будет с Йолкой, а потом с Любе. Алекс Бектор будет на третьем месте. Гості вечірки зазначили, що атмосфера була настільки теплою, що свято можна було назвати родинним. Козирна карта – це історія, свершившийся факт Києва, України і не тільки, вже й за рубежом. В наших ресторанах люди знайомляться, женяться, рожають дітей, вне ресторанів знайомляться у нас. А это вот как уже в семье, понимаете, вы ведь с партнером, если вы не один год уже партнеры, значит вы сошлись, значит вы можете жить как в семье. И никто здесь ни с кем не конкурирует, все показывают свое радушие, любовь. Свое настоящее лицо. Я горжусь тем, что у меня такие друзья. Я горжусь, что мы все вместе и продолжаем наше доброе, вкусное, веселое и радостное дело. На цьому нашу шоу-бізнесову вечерю завершено. Та нагадую, що поласувати смаком ікри ви завжди можете на сайті каналу m1.tv. Побачимось рівно за 7 днів. Чао!